акція прекрасна. Ви знаєте, я ніяк не надіялась на те, що буде такий ентузіазм. Це було просто чудово. Діти ходили до мене, дзвонили мені на протязі 2 тижнів і працювали, просто по-настоящому працювали. І мені прийшлося з ними проходити всі ці твори. Можу сказати, що це твори, які написані майже всі на замовлення наших професорів, викладачів. І я так в цілому всі їх ніколи не чула, бо вони грають собі в клас, десь на концертах. І я дякую всім, хто прийшов мене послухати. І бажаю вам всього найкращого. І приходьте на наші концерти. Мушу сказати ще про те, що ця акція, яку зробила кафедра україністики, і це наша пані Олександра Торба, це чудово просто. Я їх поздравляю і бажаю подальших